Ці жінки щодня прокидаються близько 4-5 ранку, аби вже до обіду зібрати по кілька кошиків грибів. Кажуть, праця не з легких, однак ранні гриби найбільш цінуються. Тож, аби добре заробити, доводиться прикладати багато зусиль. Чим раніше встанеш, тим більше знайдеш. 4 рану місного, вже треба йти за ними. Якщо ні, кого не успів, то поздав, кого не встав рано. Пані Василина додає, гриби збирає з дитинства, тож врожайні місця може знайти навіть із закритими очима. Я відкуся вродила, я паніку вас півночі поведу під хоща і скажу, шукати ту гриби. Ми в лісі живемо. І виросла я в лісі, нас 15 сім'ї було, так що я кожен корчик знаю, де що за кожним корчиком. Проте додає, така діяльність під силу не кожному. Я люблю і гадюку дивитися, соблюдати на ними. Їх не троєш, вони вам зникнуть. Ну, чим далі пішов, тим далі. Ну, бажано ходити. Ну, такої ніжної, тендітній пані вам нікуди не треба, хоч вам треба сидіти вдома. Інша, не менш досвідчена грибарка пані Олена каже, з першого погляду може визначити, на який сорт натрапила у лісі. Однак до кошика ставить тільки найпопулярніші грибочки, які зможуть упізнати потенційні покупці. Ти як його ся можеш бояти, як він білий, і все не втруйній, щоб, наприклад, берете такі, є білопоганка, ту можеш, наприклад, із другими грибами спутати, або білий не спутаєте ні з чим. Білий, червоний, пудліщок. Аби зібрати хороший урожай грибів, жінки кажуть, у ліс слід відправлятися рано вранці, коли сонячні промені ще не заважають їх бачити. Якщо ви натрапили на грибні місця, то слід їх запам'ятати, адже наступного сезону вони знову тут будуть. Ну і останнє. Якщо ви побачили кілька грибів, схожих на їстівні, проте сумніваєтеся, то придивіться до найбільшого з них. Якщо в ньому є черв'яки, то він їстівний. Отруйні види грибів черв'яки не чіпають.